Аби жити в світі модних трендів, Міра слідкує за десятками інтернет-магазинів одягу, очікуючи на знижки. А її подруга Яна знає, що найбільші в магазині одягу та взуття – Стокгольм. А особливо у Чорну п'ятницю – 26-27 листопада – до 70% знижки на весь асортимент. Тепер Міра і Яна разом обирають брендовий і якісний одяг. Завітайте і ви за адресою. Чортків, вулиця Ринок 9, 2-й поверх, або на сайт stockholm.com.ua.